2,5 тисячі людей були незаконно депортовані з окупованого Криму з 2014 року. Про це йдеться в матеріалах, які передали до Міжнародного кримінального суду. Прокуратура Автономної Республіки Крим та Регіональний центр прав людини направили туди більше 700 сторінок доказів злочинів окупаційної влади на півострові. На думку правозахисників, російська влада насильно змінює демографічний склад Криму. Це під час окупації військовий злочин і злочин проти людяності.